Відпочинок у Криму для життя небезпечний. Цей сезон, який ще триває, виявив масу недоліків у системі медичного обслуговування. Кримські відпочивальники не забезпечені належною кількістю лікарів та безкоштовною екстреною допомогою. Кримський бюджет розраховує видатки на медицину лише для жителів півострова і не враховує відпочиваючих. Чиновник Криму вихід бачить у страховій медицині для туристів, а про медичні поліси мають дбати туроператори, готелі та пансіонати. Ліжка в коридорах, заповнені бокси – такий курортний сезон у дитячих інфекційних відділеннях Криму. У Феодосійській лікарні на 50 ліжок 75 маленьких пацієнтів. За день іноді дежурний врач приймав до 80 чоловік. Представьте, скільки він може уділити часу одному пацієнту. Аби всі охочі потрапили на прийом, у Феодосії один із кабінетів здали в оренду платному лікарю. У пацієнтів є вибір – чекати в черзі або платити. Софії ще немає 2 років, на морі підхопила кишкову інфекцію. Швидка привезла до клініки, батьки обрали платного лікаря. За 3 дні витратили майже 900 гривень. Аналізів ніяких. Коли ми спрашували, за що ми платимо, вони сказали, от кваліфіковані спеціалісти, от врачі, у нас тут приймають. От їх услуга 150 гривень. Хочете капатися, ще 150 гривень. Там клізма 25 гривень. Після конфлікту з батьками прейскурант поклали на видноті. Ціни встановлює приватний підприємець. Є касовий апарат в кабінеті, по якому ми вибиваємо і видаємо чек родителям, який з ними на руки, він знаходиться у них, згідно прейскуранту. Медзакладам такий кабінет допомагає скоротити чергу тих, хто не потребує госпіталізації, та заробити на оренді 10 тисяч гривень за сезон. В інших курортних містах таких кабінетів немає, тож батькам доводиться або шукати приватного лікаря, або стояти в черзі. Незважаючи на мільйонні потоки туристів, бюджету Криму вистачає лише на місцевих жителів і аж ніяк не на відпочивальників. Это не только касается больниц, это касается и милиции, и МЧС, и так далее. Учесть то, что Крым – это не только 2,5 миллиона населения вместе с Севастополем, а это еще и 6 миллионов туристов, и в том числе 4 миллиона из Украины. А финансируется Крым по тим же принципам, як фінансується Кіровоградська область. У Міністерстві охорони здоров'я Криму порятунок бачить у страховій медицині, зокрема для туристів. Про медичні поліси мають дбати туроператори, готелі, пансіонати. Якщо ми говоримо про неорганізованих відпочиваючих, у них є право самостійно такий поліс приобрести, і, безусловно, це буде гарантією того, що допомога буде оказана своєчасно, якісно. Поки кримські чиновники обмірковують, як запровадити страхову медицину, лікарі просять відпочивальників не годувати малечу їжею сумнівної якості, аби не потрапити до переповнених лікарень. Олексіна Дорогань, Олена Астахова, Андрій Псом. Факти ICTV.